30 серпня на Семенівській громаді було прийнято рішення сесії закрити три малокомплектні школи, тому мережа станом на 1 вересня становить 519 закладів загальної середньої освіти, тобто відбулося зменшення на 9. І один заклад був відкритий. Це Полтавський ліцей з посиленою військовою та фізичною підготовкою. Кількість здобувачів освіти у нас становить 34 тисячі дітей в закладах дошкільної освіти, з них 1680 на дитина з числа внутрішньопереміщених осіб. Виховний процес забезпечує 4299 педагогічних працівників, з яких 63 внутрішньопереміщені особи. Кількість здобувачів освіти в закладах загальної середньої становиться 35,8 тисяч осіб, з яких 5677 ВПО. В цьому році зараховано 10882 учня до перших класів, до 10-х 8133. Важливим питанням на сьогодні є підвезення учнів. У нас майже 15 тисяч здобувачів освіти підвозиться. Парк у нас становить 424 одиниці, з яких 379 автобусів використовуються.